У М'янмі піднімається революція. Захована від світу через свою віддаленість. Навряд чи ще десь є більш ізольована країна, чи більш непомітний конфлікт. Ми провели місяць із повстанцями в бездоріжжі і джунглях у штаті Карені, де вони виграють у армії. Вони витіснили військових із більшої частини своєї території, але головні дороги заміновані, і ми досі у радіусі дії військових літаків, тож нам доведеться пройти довгий шлях манівцями. Крутий пагорб опозиції в Хпасаунгу височіє над однією з останніх чотирьох військових баз, що залишилися в штаті. Там снайпер. Він може бачити нас звідти? Так, снайпер може нас бачити. Снайпер може бачити нас тут. Повстанці прийшли з повідомленням, дають солдатам на базі внизу шанс здатися. Вони почали в мене стріляти. Мінометний обстріл. Ми ще не можемо починати, але ми вже підготували наш гучномовець. Але нічого, без проблем. Ми почнемо скоро. Зін перейшов на бік руху опору після 12 років служби в армії. Він каже, що розмовляє із солдатами однією мовою. Але поки що вони, здається, не слухають. 80 чоловіків на базі внизу все ще не здаються. Припиніть вогонь! Припиніть вогонь, будь ласка! Я не хочу битися з вами, бо я думаю про вас як про своїх братів. Я борюся проти системи. Ми вас оточили. Це ваш останній шанс. І ваші життя будуть врятовані. Я не дам вам померти. Мало хто з цих молодих бійців вірить, що він досягне успіху. Солдати, як ви можете чути, досі мають багато зброї. Дарма, що вже місяць оточені на цій базі. Ці бійці передали своє послання і отримали відповідь. Не схоже, що сьогодні солдати здадуться. Тож вони відходять. Іноді я думаю, що світ про нас забув. Всі зосередилися на Україні, Ізраїлі, а про нас після цього забувають. Це війна з іншої епохи, з ближнім боєм і великими жертвами. Сили оборони національностей Карені зазнають багатьох втрат. Це їхній лідер Мауї По Тайк. Він вів бійців у бій, за що й поплатився. Більше ніж 350 наших братів і сестер пожертвували своїм життям. Більше 200 заплатили своїми кінцівками. У той самий час, як ви бачили зранку, сотні людей хочуть приєднатися до нас і воювати проти бірманської армії. Такі люди – наші друзі. Це повільний і запеклий конфлікт. У штаті Шан на цій базі контрнаступ проти повстанців. Навколо нас падають мінометні снаряди. Жоден із цих бійців не має бронежилетів чи касок. Ми також. Тому ми прямуємо до єдиного доступного укриття. Я думаю, за останні 5 хвилин прилетіли 3 снаряди, і ти дійсно починаєш розуміти, про що цей конфлікт. Тому що там професійні військові, які стріляють з артилерії, з мінометів. Тут же прості чоловіки, таке собі об'єднання повстанських груп. І хоча у них були успіхи, але вони протистоять професійній армії. І ця армія наближається. За цими банановими деревами військові повзуть через підлісок. Зараз тут небезпечно, тому нам краще відступити і повернутися пізніше. Ходімо, але швидко. Повстанці вже звикли до підступних атак, але це було несподівано. Поїхали.
Виглядає так, що коли ми приїхали сюди, військові нас помітили і почали пристрілюватися до цього району. Десь 4 снаряди прилетіли, поки ми були тут. Командир сказав нам, що задля безпеки ми повинні вибиратися звідси та повернутися до другої лінії, яка, сподіваюся, не під обстрілом. Просто навпроти нас свіжий слід від мінометного удару. Вони поцілюють по всіх транспортних засобах. Ось один щойно вибухнув за нами. Їдь, їдь пошвидше. Виглядає, ніби вони обстрілюють дорогу, перевіряючи іншим машинам, які позаду нас, вдалося втекти. Позаду нас нові вибухи. Забираємо швидко, у них є дрон, це небезпечно. Вони на нас полюють. У вас немає достатнього озброєння, яке вам потрібно, щоб атакувати і взяти ці останні бази. Водночас військові правителі у цій країні мають все. Як ви збираєтесь їх подолати? Вони мають артилерію, літаки, міномети. They have the airplanes, they have the mortars. We do have enough heart. У нас є достатньо серця, моралі і людяності. Це наш шлях перемогти їх. Навіть якщо у нас немає достатньо фізичної зброї, але цього достатньо. А тепер у них ще й рекордна кількість добровольців. Їхні лави ніколи не були міцнішими, а перемоги більшими. Вибори їх підвели. Їхні мирні протести зустріли силою, тому вони повстали проти військових. Це марширують нові революціонери М'янми.